Отже, сьогодні під Верховною Радою відбулася і, в принципі, ще трохи триває акція з трьома вимогами. Це зміна виборчого законодавства, це обмеження депутатської недоторканності і створення антикорупційного суду. У нас в студії один з організаторів цієї акції і активіст Автомайдану Олексій Гриценко. Доброго дня. Вітаю вас. Давайте ми перш ніж почнемо говорити між собою, послухаємо, що з приводу цієї акції сказав гарант Конституції України президент Порошенко. Пряма мова. Я втішений тим, що мої ініціативи знайшли такий відгук і в серцях людей, і в організаторів акції. От, пане Олексію, який відгук президенту у вашому серці привів вас сьогодні під Верховну Раду? Не дуже хочеться коментувати ці цинічні слова, бо президент був змушений в результаті виходу людей, тиску громади, вносити певні речі і говорити певні речі. Йому дуже важко це зараз говорити, ви бачили навіть це видно по його обличчю. Він намагався зберегти обличчя. Насправді, ми, громадські організації, це Автомайдан, Центр протидії корупції, ЧЕСН, Ремонційний пакет реформ і багато інших, 2 місяці тому, зрозумівши, що президент не хоче створення антикорупційного суду, розумівши, що коаліція не хоче виконувати свої обіцянки стосовно нового виборчого законодавства та обмеження депутатської недоторканності, вирішили в простий громадський протест, те, на що ми маємо право, змусити парламент працювати, виконувати свої обіцянки. І президента так само. Ми сформулювали свої вимоги, вони висіли на сайті, оголосили дату, коли це буде. І, відповідно, до нас приєдналося дуже велике, різноманітних, різними за оцінками політичних сил, хтось когось не любить, є різні погляди, але важливо, що всі об'єдналися навколо в 3 ключових вимог. Тобто ви не прийшли президента підтримати? Точно не прийшли президента. Ми прийшли змушувати парламент виконати те, що вони обіцяли, і друге, змусити президента внести законопроект, як цього про це каже Венеціанська комісія, на основі того, який Венеціанська комісія склала взяти за основу стосовно створення антикорупційного суду. Згадаємо, президент ще нещодавно казав, що він хоче антикорупційні палати. Було. Коли побачив, що готовиться рішення Венеціанської комісії, він одразу ж змінив свою точку зору, хоча ми про це казали вже досить протягом довгого часу, а Центр протидії корупції співпрацював з адміністрацією президента 2 місяці, намагаючись створити законодавчу базу для створення антикорупційного суду. Ну, це передумова, ми про них в цій студії вчора багато говорили, зокрема з колегою вашою Сашою Дрік. Давайте я запитаю про те, що сьогодні вже відбулося. Прийшло на акцію 4-4,5 тисячі людей, за різними підрахунками. Наскільки я розумію, заявка в КМДА подавалася на 10-15 тисяч. Тобто сподівання не виправдались? Я не скажу, що не виправдалось. Завжди хочеться більше і ставиться мета значно більше. Досягається те, що досягається. Ми зрозуміли, що людям ця тема не байдужа. Багато хто не вийшов через те, що у нас не було доступу до багатьох центральних ЗМІ доносити свою думку. Приходилося їздити по регіонам, депутатам, активістам, агітувати, і з різних регіонів країни приїхали сюди люди підтримати. Просто це дуже важливо. Цього не було з Майдану 13-го року, такої великої кількості людей, яких об'єднала ідея. Не звернення влади, а саме ідея проведення великої політичної реформи у вигляді цього законопроекту. Я розумію, просто складається враження, от якщо взяти всі політичні сили, які там були, і всі громадські організації, що по суті прийшов от політичний актив політичних партій і члени громадських організацій. Та й все. Не так. Політичний актив і члени партії – це було б значно менше. Прийшло багато киян, які не є ніяким політичним активом. Приїхали люди з регіонів, які ми знаємо, вони самі писали, що ми їдемо, підтримуємо і будемо з вами стояти. І це дуже важливо. Ми побачили багатьох людей. Я чесно казав, що ми дуже сумно, що нам приходиться збиратися в такий спосіб, не за келихом там пива чи чогось іншого, а саме за змушувати ту коаліцію, яка прийшла на хвилі Майдану, виконувати свої обіцянки. Це дуже сумно, насправді. Акція сьогодні ввечері буде якось тривати у зв'язку з вечірнім засіданням? Ну, я знаю, що політик з ініціалами МНС, щоб не рекламувати, закликає людей не розходитись.
всі, давайте, зараз відбувається засідання. Всі разом намагаються утримати депутатів там, щоб вони якомога більше прийняли поправок до медичної реформи, щоб якомога скоріше почали голосувати, принаймні вже два законопроекти внесено в порядок денний. Один має пройти погодження комітету, до четверга це прийнято рішення, другий вже має рішення комітету, і вони мають бути прийняті. Антикорупційний закон ми чекаємо від президента внесення законопроекту. База для цього вся є. Якщо є щире, воно справді не дуже щире, але він змушений це робити, то він може це зробити дуже швидко і заспокоїти всіх людей. Це... Ну, президент пропонує скасувати депутатську недоторканність 2020 року. Нас це не влаштовує. Нас це не влаштовує. Є законопроект. Якщо він не зміниться сюди, то ми будемо наполягати на прийнятті того законопроекту, який є. Тому що це дозволить багатьом людям зараз уникати, як ми бачимо це з багатьма депутатами, кримінальної відповідальності за корупційні злочини. Ми проти цього. Ну, ви ж розумієте, що Верховна Рада навряд чи за таке проголосує. Ну, це... Будемо застосовувати всі можливі конституційні засоби тиску на Верховну Раду. А от які? От ваш колега Сергій Хаджинов вчора у Фейсбуку написав, що Автомайдан приготував там сюрприз якийсь, який змусить, власне, владу, ну, виконати ці вимоги. Ми поставили на входах в рамку, поставили рамки на входах до Верховної Ради, на які написано «Я мудак, я чую народ». Це означало, це люди, які виконують свої обіцянки, і люди, які не виконують свої обіцянки. І всі депутати проходили через ці рамки. Як це не було неприємно. А хто прийшов через червоний? Багато були такі. Все заснято на відео, у нас буде потім мотиваційний такий ролик, ми дуже багато цікавого побачимо. Але дуже важливо. Поки я їхав сюди саме з того моменту, де почалися зіткнення. Це реально були серйозні зіткнення. Група, яка стояла на нашій рамці, почали проходити представники Національної гвардії, полку спецпризначення. І один, не знаю для чого, взяв, вдарив по рамкам нашим і її зламав. Після того, як почали задавати запитання, наших людей просто відтіснили, почали бити, навіть застосували слізогінний газ, в кількох людей вдарили, навіть дівчат. Почалася штовханина, там, ну, дуже таке великі, перекрили повністю всю Грушевського, з іншого боку люди намагалися туди пройти, що там відбувається, ще були зіштовхнені. Тобто поліція спровокувала того, що можна було не робити взагалі. Майже весь день там стояли спокійно. Ну, зараз є інформація, принаймні офіційна, та що звучала, про трьох постраждалих. Один навіть зі сторони поліції. І один, це правда, але першими поліції, застосували він... силу працівники поліції. Це все є на відео. Але він свідомість втратив, його нібито взагалі виносили. Ну, коли вони б'ють, штовхають жінок, звичайно, там люди реагували. На жаль, я там не був саме у цьому місці, але я бачив відео, як це відбувалося. Ну, ви знаєте, що з ним сталося? Не знаю, я бачив, що швидка... Абсурд ситуації такий, що швидким не давали заїхати. Сергію Хаджину викликали швидку, бо у нього в обличчя потрапило дуже багато слізогінного газу, у нього прийшли лікарі, ну, які просто на акції були, швидку туди не пропускали, щоб ви розуміли. Це поліція поставила кордони, швидка не могла проїхати, щоб надати медичну допомогу. Це порушення будь-яких вимог медичних, пов'язаних з цим. Тобто вони перегородили все, нічого не могло там проїхати. Окей. А як ви ставитеся, до речі, до тих епізодів? От ви сказали про рамки, там в один момент... Через рамку пройшов народний депутат Олексій Гончаренко, його там яйцями закидали і тим словом, яке ви сказали, не зовсім ефірним, його почали називати. А вам не здається, що це трішки дискредитує, ну, що це трішки робить цей захід таким приземленим? Можливо, але дуже іноді важко втримати емоції людей. Якщо 3 роки не виконується обіцянка, про яку говорять, про і так далі, і намагаються зберегти для себе недоторканність, то, звичайно, у людей це викликає запитання. Тому на такі емоції, вони, звичайно, не дуже красиві і не дуже такі гарні з точки зору людяності. Але з точки зору, можна людей зрозуміти, коли у них такі емоції стосовно депутатів. На жаль, я не хочу, щоб таке було. У нас країна має бути цивілізованою і мають виконуватися обіцянки, які депутат дає під час своєї виборчої кампанії. Цього не відбувається, тому люди... Там багато людей, я вам скажу чесно, вимагали перше ще внести механізм відкликання депутатів. Багатьох, в тому числі, називали Гончаренка, з Одеси приїхали люди і так далі. І друге, те, що люди вимагали, це збиратися, якщо не буде прийнято, їхати до Порошенка. Реально, от настрої такі, і вони дуже небезпечні. Інший емоційний епізод, який сьогодні відбувся, це сутичка між народним депутатом Парасюком і головою. Я не бачив, не можу коментувати. Ви не бачили я цього? Я не бачив цього. Це в всьому інтернеті було сьогодні. Ну, там поганий зв'язок, на жаль, був. Це реально там поганий зв'язок, щоб подивитися просто відео. Ну, я вам скажу, я чув що... про це, але коментувати не можу, бо я не знаю, чому так відбулося. Ну, там була сутичка, в ході якої там Парасюк, зокрема, копнув Галатея
Ну, в нього вже є історія. Ну, у нього, так, це така традиція в нього. Я не можу коментувати, бо я не бачив, через що це сталося. Сьогодні в Фейсбуку цю всю історію коментував, не з Парасюком, а загалом історію акції, коментував Тарас Чорновіл, ну він відомий своїми пропрезидентськими настроями, так? І він зробив наголос на чому? Причому сказав, у всіх президентів потрошки. Є в нього така історія теж. Отже, він сказав, наголосив на тому, що ви, як організатори, не маєте права говорити від імені народу України, бо це лише частина народу України. Тобто, йдеться про групу громадян. Не можна казати вам народ України. А ми заявляли від імені народу України. Ми сказали, що ми хочемо, щоб коаліція виконала свої обіцянки. Нічого більшого. Коаліція має виконати свої обіцянки, а президент зробити те, що він задекларував публічно перед усім народом України і світовою спільнотою. Три вимоги, не більше. Тобто багато хто там почав говорити про речі, які не мали відношення до трьох цих вимог, але... Зокрема, політик МНС закликав президента скласти повноваження. Так, да, але це не має відношення до вимог акції. Три ці вимоги – це є прямі обіцянки, навіть прописані дві з них в коаліційній угоді, а одна є обіцянкою публічної президента. Достатньо просто виконати те, що вони говорили і підписували. Мені щойно повідомили, що Андрій Поробій закрив вже засідання Ради. Тобто, що зараз тоді в такому випадку буде відбуватися? Ну, треба дивитися, що зараз буде відбуватися під Верховною Радою, але я знаю, що люди налаштовані, принаймні, не випускати депутатів. Сподіваюся, що там все відбудеться мирно, а більшість людей ми будемо запрошувати на четвер, коли мають розглядатися ці два законопроекти, і сподіваюся, президент несе в парламент. Знаю, що окремі політичні сили збираються там розбивати табір, залишатися там. Як воно буде відбуватися, це буде відомо сьогодні ввечері, бо ми будемо ще спілкуватися і обговорювати, як діяти далі. Ну, мені кажуть, що намети вже ставлять, власне кажучи. Там. Що підтверджує мої слова. Тобто є намір депутатів просто фізично не випускати з парламенту? У людей такий намір є. Гаразд. В четвер, що відбуватиметься в четвер? Знову відбуватиметься така сама акція? В четвер мають бути стояти на голосуванні принаймні два законопроекти. Один має отримати, реформа і да, один має отримати висновок комітету, один вже має. І, відповідно, вони мають голосуватися. Я сподіваюся, президент вистачить розуму внести законопроект про антикорупційний суд. Для нього основа вся є в законопроекті, який подавали раніше депутати. Все. Тобто вони мають проголосуватися, і тоді дуже багато зніметься напруги в суспільстві. Уявімо собі, що це не відбувається. Депутати не голосують за виборчу реформу і не знімають з себе недоторканність. Що далі? Ну, у нас була схожа ситуація, коли нас повернули з асоціації з Євросоюзом. На жаль, воно так сталося, і це переросло потім в Майдан і так далі. Передумов от на даний момент до серйозного Майдану немає. Але вони можуть потрохи створитися цією владою, тому що почалися, ну, я такого скупчення правоохоронних структур, колишніх беркутівців і так далі, а це вони безпосередньо. 3,5 тисячі правоохоронців на 4,5 тисяч мітингувальників. Ну, от ви самі розумієте. Я не можу говорити про кількість мітингуючих, бо я, ну, важко оцінити. Але реально такої кількості ніколи не було, я не бачив такої кількості. Вони в такій так споряджені, як не споряджені бійці на передку в зоні АТО. Це реально просто дивує. Ну гаразд, а от ваші плани, от все-таки, якщо це не відбудеться, ну ви ж не організуєте Великий Майдан, так? Тобто, давайте ми залишимо ці плани, щоб вони не були відомі владі. Але вони у вас є. Звичайно, ми проробляємо різні варіанти. Ну що ж, я вам тоді дякую і будемо стежити за тим, що відбуватиметься під Верховною Радою. Дякую вам за запрошення.